Так, таке життя, ще вік підвищувати нема. Нема, з того економії ніякої не буде. Я думаю, що не потрібно, тому що рівень життя і умови не дозволяють цього робити. Чоловікам не більше 60, а жінкам 55 максимум. Дуже в нас важкое життя, страшно важкое, так що куди нам піднімати? Ми пенсіонери єлі-єлі. Лишити як мінімум так, як є. Ви по собі згадаєте, якщо заходить вчитель, молодий, енергійний, бойовий, діти, так як діти вважають, що то, вони його приймають. А як заходить старий дідок, котрого думають, той болить, там болить, як Боже думи піти. Звісно, що ні. Як чому? Ми доживемо. Звісно, що не треба. Не треба. А нащо? Нащо і так молодим нігде працювати. Та чому тоді піднімати?